18 травня у стінах Кременчуцької мечеті відбувся захід до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Хочемо розповісти про те, що коїлось з кримськими татарами, з чим зіткнулися вони у своїй історії, адже ця історія показує те, скільки болі було, зради, пригнічення, бо кримських татар звинуватили в тому, що вони зрадили батьківщину. Під час заходу розкрили тему пригнічення і обману кримських татар під час виселення з рідної землі на далекі відому території, після чого кримський народ десятиліттями не міг повернутися додому. Та попри все, люди змогли зберегти свою історію та традиції. Сьогодні ми будемо молитися за жертви депортації кримських татар і також будемо молитися за тих, хто є із інших національностей, але також вони гинули під час і геноцидів, і депортацій, і війн. Будемо просити Всемогутнього Бога, щоб він дав те, щоб геноцид і України закінчився, щоб не було вбивств, не було війни. У мечеті зберігається книга, що була свідком трагедії та пережила депортацію разом зі своїм власником. На заході були присутні представники двох бібліотек міста із задокументованими розповідями про період депортації кримських татар. Тема депортації кримських татар з рідних земель – це дуже така болюча, близька і зрозуміла тема всім нам. І сьогодні ми хочемо прочитати вірш Бориса Чичибабіна. Цей поет народився в Кременчуці, жив тривалий час в Харкові. І от сьогодні цей вірш прозвучить тут. На заході лунала традиційна поезія «Мауліт», яку виконала Хадія Апа. Цей твір – цінна культурна спадщина кримських татар. Шуни кыла Аллах дейсе, ким теркем теле, тугелер гюнахлари япрак кебек. Пак болар хак исимин яд эйлеген, эришир максудине Аллах деген. Події, що відбулися майже сторіччя тому, циклічні. Зараз на території сучасної України також відбувається геноцид. Тож не дивно, що весь цивілізований світ бореться на стороні добра. Ми – сильна нація, ми здолаємо усе. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.